Ілля Євлаш з нами на зв'язку, начальник прес-служби східного угруповання військ Хортиця. Пане Ілля, вітання вам, добрий ранок. Доброго ранку. Та студія «Слава Україні». Героям слава. Будь ласка, яку можете інформацію повідомити станом на зараз, оперативна ситуація? Станом на зараз, смузі відповідальності ОСУ Хортиця, відбуваються жорсткі бойові дії. Противник продовжує свої наступальні дії на Лиманокуп'янському напрямку. Зокрема, 725 разів обстрілював позиції Збройних сил України з усіх наявних видів артилерії та іншої зброї, включаючи танки, АГС, СПГ, також дрони камікадзе. 29 разів завдав він ударів по позиціям Збройних сил України, використовуючи дрони, та ще 10 разів використовував авіацію. Переважно це були Су-34, також інколи траплялися і Су-25. І, звичайно, це вже звичне для противника використання кабів. Від 2 до 6 одиниць за раз можуть нести такі носії, скидати бомби по нашим позиціям на різних напрямках. Зокрема, зараз вони активізувалися. 11 бойових зіткнень відбулося, в ході яких противник втратив вбитими та пораненими 398 окупантів, ще 5 поповнили обмінний фонд. 138 одиниць озброєння та військової техніки противника було уражено на Лиманокуп'янському напрямку, серед яких 6 БМП, 5 МТЛБ, 10 гармат різних типів, ще 15 автомобільної техніки, одна система ППО «Стріла» 10. Крім того, також вражайним видався день на враження таких високотехнологічних більше зразків озброєння противника. Це різного типу реби, такі як реб-дзюдаїст та реб-стріж. Що стосується реба-стріж, це більш окопний реб, який призначений для подавлення наших дронів. Радіус дії 1,5 кілометра, характеризується тим, що оператор різко втрачає картинку та керування дроном. Що стосується дзюдаїста, це більш такий потужний реб на базі КАМАЗу, який може направлено діяти на GPS-сигнал наших і гелікоптерів, і дронів, та інших безпілотних літальних апаратів. Крім того, також і наші хлопці дуже добре працюють. 97 дронів було знищено або зірвано їх завдання, серед яких це Зала, Ланцет, Орлан, а також, ну, звичайно, що левова частина – це FPV-дрони, які не долетіли і не виконали своє завдання. Що стосується саме оперативної обстановки на цьому напрямку, то противник продовжує тиснути в районі Сіньківки, намагається захопити її, проте безуспішно. Крім того, на Лиманокуп'янському напрямку залишається одним із таких важких місць – це поблизу річки Чорний Жеребець, Торський виступ, так, населений пункт Терний. Туди противник також стягує свої резерви та намагається активізувати свої наступальні дії з метою закріплення по цьому бар'єрному рубежу та подальшому продовженню розвитку свого наступу. Це що стосується Лиманокуп'янському напрямку. На Бахмутському продовжуються інтенсивні бойові дії в районі Часового Яру, Кліщівки та Андріївки. Що стосується Часового Яру, все класично, ворог переходить до лобових атак, інколи намагається обійти по флангам в районі Іванівського та Богданівки. Застосовує також артилерію, РСЗВ, використовує свою авіацію, Су-34, перепрошую. Також використовує танки та дрони. Що стосується Кліщівки, Андріївки, там противник намагається вийти на річку, Сіверський Донець, зайняти там також оборону по рубежу цієї річки. І, звичайно, що будь-який такий бар'єрний рубіж, він сприяє утриманню оборони для противника, тому він намагається відновити втрачене положення. Наші військові роблять все можливе, аби не допустити цього. Пане Ілля, кілька уточнень якраз по оперативній обстановці. Скажіть, будь ласка, чи змінюється сама кількість угруповання російських військ? Ми відзначали у інтерв'ю з вами про те, що там, зокрема, наближаючись до Куп'янська, 43 тисячі, ми говорили, так, російських військових. Чи зменшується, чи збільшується ця кількість? Ну, загалом, протягом довгого дуже періоду на Лиманокуп'янському напрямку приблизно збільшилася кількість на одну бригаду. Це десь із осені 23-го. Тобто вони підтягують, але тут варто відзначити те, що попри шалені втрати, з якими противник взагалі не рахується, він постійно поповнює свої резерви і підтягує їх на заміну раніше втраченим. Тому здебільшого залишається кількість військових стабільною російських
окупаційних мається на увазі. Вони постійно вражаються, їхня техніка десятками одиниць знищується щодня, але вони постійно продовжують поповнювати і так само і артилерійські засоби, тому що стволи зношуються, вони намагаються компенсувати це за рахунок різного типу мінометів. Зараз дуже велика кількість, от саме із загальної кількості обстрілів, десь половина приблизно зазвичай лягає, це на міномети. Також підтягують різного типу АГС, гранатомети різних типів, таку, знаєте, ближнього бою більше, зброю для того, аби вражати наші позиції. Проте зараз це переважно діють підрозділи «Шторм-З», «Шторм-В», бойовий армійський резерв, зведені різні групи, мотострілецькі полки, батальйони, бригади, також подекуди діють і танкові дивізії. Ну, тобто, досить така збірна солянка, їм доводиться перекидувати війська вже наявні з місця на місце. Наприклад, от зараз там перекидували під Авдіївку, зараз під Авдіївки знову кудись перекинуть. Тобто, такий броунівський рух у них постійно відбувається. А це перекидування військ, він спостерігається і якось співпадає з тим, як діють Збройні Сили України? Тобто, де більше наших угруповань, та для того, щоб відвоювати території, туди вони перекидають де більше сили. Чи зараз ми можемо спостерігати, що на якомусь напрямку відбувається це зосередження військ для того, щоб іти далі в наступ? Ну, трошечки навпаки, вони шукають слабкі місця в нашій обороні, і якщо там за найменших якихось тактичних успіхів або те, що вони бачать якусь тактичну доцільність, вони зразу туди намагаються підсилити і підсилити свій наступальний потенціал. Те саме ми бачили і на Авдіївці, коли проти наших хлопців було дуже багато різних підрозділів, м'яко кажучи, це і ГРУ, і ССО, і різні артилерійські бригади. Ну, тобто, тактика залишається та ж самою, вони намагаються лити туди, де лється, і шукають слабкі місця, постійно пробують намацати ту слабку місцину. Але протягом довгого часу на Лиманокуп'янському напрямку зводилися потужні фортифікаційні загородження, укріпрайони, мінувалися, рилися протитанкові рови, встановлювалися тетрайдери, що і надалі продовжується робитися. Тобто, чим краще позиція оснащена, чим глибше окоп, чим краще бліндажі, перекриті щілини, тим, звичайно, що ворогу буде важче просунутися в цьому напрямку і уразити наших хлопців на передовій. Стосовно, от ми згадували також, ви, зокрема, згадали ситуацію і навколо Часового Яру. Географічно ця місцина, вона знаходиться на висоті. Тобто це, ну, логічно дає перевагу Збройним силам України, нашим оборонцям, утримувати цей плацдарм і, в принципі, показувати високу ефективність. Але це також дуже бажана ціль і для росіян. Скажіть, будь ласка, чи зводяться навколо Часового Яру укріплення додаткові, так, які можуть зробити оборону саме цього плацдарму більш ефективною? Ну, звичайно, там, де дозволяє оперативна обстановка, звичайно, що там проводяться інженерні роботи. Більше того, хлопці, постійно перебуваючи на місцях і навіть на лінії зіткнення, вони постійно самі укріплюють свої позиції. Звичайно, що хто краще укріплений в нинішній війні, того більше шансів залишитися живим та здоровим і неушкодженим. І противнику буде важче, звичайно, пройти ці позиції. Тому робота по оснащенню, по укріпленню здійснюється, вона ведеться постійно, всіма наявними можливими силами і засобами, які є. Ну і просто варто розуміти саму природу боїв, от саме поблизу, наприклад, в урбанізовані місцевості, це не те ж саме, що битися в полі. Звичайно, що кожна стінка, кожен камінь, кожен паркан кам'яний, він уже є сам по собі укриттям. Наразі на передмісті робиться все можливе, але противник уже добиває навіть мінометами своєю, артилерією, дронами. Тобто вже Часів Яр є такою ціллю, по якій постійно працює їхня авіація, каби їхні скидаються. Тобто там вже в самому місті знаходитися досить небезпечно, оскільки воно постійно перебуває під обстрілами всієї наявної лінійки озброєння Києва Російської Федерації. Ви сказали про те, що дуже різні люди, скажімо так, військові Російської Федерації, які зараз долучаються до лав, та до нашого ворога. Чи правда це, що зараз є інформація в російських ЗМІ про те, що є мобілізація і здебільшого жінок? Зокрема, чи є у вас такі спостереження, що дійсно жінок військових в Росії стало більше?
Ну, дивіться, про це, напевно, більше можуть сказати ГУР, але так, дійсно, ми відслідковуємо інформацію про те, що вони намагаються мобілізувати і жінок в тому числі. Ну, це не секрет, що і станом на зараз навіть у них досить багато жінок проходить службу в Збройних силах. Очевидно, що це, ну, і вказує на те, що їм недостатньо людей і намагаються поповнювати. Раніше там брали зеків, так, зараз вже намагаються інші. Не дивно, що вони скоро почнуть і підлітків навіть брати. Ну, тобто, це противник, для якого немає нічого святого, який, ми бачимо, не рахується абсолютно із своїми втратами, з людськими втратами, втратами в техніці, і він буде всіма силами намагатися поповнити ці свої резерви, так, людські, і буде кидати їх на м'ясо, просто поки вони не закінчаться фізично. Пане Ілля, ми вам надзвичайно вдячні. Спасибо. За ваш час і за ту інформацію, яку ви оголосили. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Хортиця, був з нами на прямому зв'язку.